поділися, така імпровізація, як ти входиш в ресурсний стан, як ти себе розкачуєш, да, перед підходами? Так, важливо, щоб якісно знайомитися для початку. Ви там, коли виходите, у вас може бути якийсь нейтральний стан або навпаки сумний, негативний. І важливим є, щоб увійти в ресурсний стан, це почати будь-яку комунікацію. Тобто для початку там розриву можеш підійти там до будь-якої дівчини, там сказати привіт, так до 3-4, і ти будеш розуміти, що ти якраз входиш в цей поток, стан, і вже в цьому стані можна працювати. От. Тобто неважливо, можна і підходити до робітників, наприклад, касирів. Для початку, якщо страшно, можна до будь-кого, щоб ти якраз відчув, що це таке, а вже потім... Бо хлопці находять відмазки, вони кажуть, от дівчина там не така, я не роблю. А тут... ти можеш це просто використати як для стану, для ресурсу, щоб йти. Круто.